Друзі, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу зробити CBD-маску. Це в нас глиняна масочка. Ось так виглядає. Наносимо на обличчя, на шию на 15-20 хвилин і змиваємо теплою водою. Так, як я вчила, відрізаємо куточок і наносимо. Дуже зручно, тому що можна, якщо багато, залишається і вона не засохне. Вау, вона зелена! Слухайте, вона так гарно пахне. Дивіться, яка вона ніжна. Аромат неймовірний. Дивіться. Дуже гарно пахне. Шию теж треба наносити. Як я вам? Фантабас! Слухайте, напишіть в коментарях якийсь дуже ржачний цей фейс, на кого схоже. Боже. Покажу вам ближче. Ось ця красуня. Дуже приємні відчуття, вона наче холодить. Ну що, зробила би собі таку масочку? Слухайте, я, мабуть, це в мене перша така маска. Так, залишаю на 15-20 хвилин. Боже, як круто. Не перемикайтесь. Ну що, хочете розповісти про маску? Кому розказати казочку на ніч? Так, слухайте. Маска багата унікальними активними інгредієнтами. Маска є ідеальним засобом для щоденного догляду. За комбінованою та жирною шкірою. Глиняна веганська формула, збагачена вітаміном В3 та олією насіння коноплі. Глибоко зволожує шкіру, негайно покращуючи її зовнішній вигляд завдяки вмісту компонентів плоти, прищів і олії чайного дерева, маска ефективно бореться з проблемами жирної та комбінованої шкіри. А в мене нормальна або трішки суха шкіра. Звужує пори, зменшує недоліки, має детоксикаційну дію, робить шкіру чистою та матовою. Шкіра виглядає набагато краще. Ну, дійсно. Тільки прочитавши, що вона CBD, вже стає набагато краще. Так. Після одного застосування вона зволожена, очищена і матова. Я про маску, а ви про що подумали? Нанесіть маску на обличчя, ну звісно ж на обличчя. Унікаючи області навколо очей. Да, ми так послухали, прямо аж впали. Так, через 15-20 хвилин залити теплу воду, використовувати регулярно, зрозуміли? Регулярно треба. 2,88 злотих. Текстура кремова,
лінія CBD, а маску треба використовувати 20+, зрозуміло? Тобто вона, мабуть, щось там тут є. Це дуже цікаво. Так, вже трошки стягує я. Ага, трошки стягує. Боже, як вона пахне, це капець. Так, ну що, прийшов час змивати масочку. Вона вже так мені стягнула трошки шкіру. Я вже намочила рушничок. І змиваю. Ага, вона така крепка. Треба намочити, добре? Змити. Так, сіла батарея. Ви не перемикайтесь. Боже, яка вона скользька. Так, ну що, я вже змила. Шкіра дуже ніжна, очищена, і мені здається, вона так підтягнулася. А? Подивіться. На шию теж нанесла. Така приємна. А ви помітили результат? Ану, напишіть в коментарях. Так, це в мене була що? Бієлєнта, так. І в мене ще є від них сироватка. Ось така. З рабликом. Мені дуже подобається ця сироватка. Подивіться, як вона зволожує. Вона має такі золоті частинки. Но запах в неї – це просто катастрофа. Я не знаю, вона класна, але запах – це щось. Та під очі її гарно. Ну що, дивіться, яка получилася шкіра, обличчя взагалі. Яка краса, дуже близько, да? Показую все. Я дуже задоволена. Вечір видався дуже гарний. Мені подобається. Зараз піду поїм і поїм, да. Зараз піду поїм. А то з цією маскою я не змогла нічого з'їсти, вона так стягнула. Клас, я дуже задоволена.
Клас, супер. Буду купляти ще, купляла все за свої гроші. І що я можу сказати? Я дуже рекомендую вам цю маску. Прям вау, просто вау ефект. Подивіться, подивіться, яка шкіра. Клас. Вона дуже підтягнула мені обличчя. Супер, дуже задоволена. Постав лайк цьому відео, напиши коментар і поділися з друзями. Пока! Мозі, подивіться! Подивіться, яка кися! А звідти гарна кися така. Подивіться в камеру. Не хочеш? Ну подивися. Дивися, хто там. Де? Тут? Тут наші друзі? Ти мій шлодкий кісік. Все, друзі. Ми вам кажемо до побачення, телебачення, пока! І ти моя жорстка жуко. Пока! Скажи пока! Скажи пока! Ти маміна кісю? Маміна кісю? Боже, скрізь зі мною, скрізь! Все, ми біжимо, пока!